8 травня тернополян та гостей міста запрошують відвідати виставку періодичних видань під назвою «Ніколи знову». Виставка приурочена до Дня пам'яті та примирення та пам'яті жертв Другої світової війни. Локація – Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Виставка триватиме до 31 травня. Усіх охочих 8 травня запрошують відвідати виставку польського мистецтва у Тернополі. Виставка відбуватиметься в рамках культурно-мистецького заходу «Українсько-польські зустрічі. Література і мистецтво». Спільно з Тернопільським обласним краєзнавчим музеєм, обласним літературно-меморіальним музеєм Юліуша Словацького у Кременці та Люблінським музеєм «Польща». Локація – Тернопільський обласний художній музей. Виставка триватиме до 31 травня. День Героїв або Свято Героїв – щорічне свято в Україні встановлене на честь українських вояків, борців за волю України. Передовсім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, січових стрільців та вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН. Тернополян та гостей міста запрошують 8 травня на книжкову ілюстративну виставку «Героїчна Україна. Від минулого до сучасності». Локація – Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Книжково-ілюстративна виставка триватиме до 31 травня. 8, 19 та 25 травня тернополян та гостей міста запрошують на виставу «Вуйцьо з крилами». Локація – Тернопільський академічний обласний український драматичний театр імені Шевченка. Початок о 19-й. 13 травня Любомир Мельник у Тернополі. 23 концерти в Україні та десятки за кордоном лише протягом 2018 року. Додаткові концерти стають вже хорошою традицією. Київ, Дніпро, Запоріжжя, Львів, Івано-Франківськ, Черкаси, Харків, а ось тепер знову Тернопіль. Початок концерту о 19-й. Локація – Тернопільський академічний обласний драматичний театр імені Шевченка. Не прогавте! Поціновувачів театрального мистецтва 14 травня запрошують на прем'єру вистави «Жінка над нами». Початок вистави о 19-й. Локація – Тернопільський обласний драматичний театр імені Шевченка. У неділю, 19 травня, у Тернополі відбудеться найочікуваніша наукова подія року – 7-й наукові пікніки. На гостей заходу чекає 40 міні-лабораторій «Просто неба», винаходи молодих науковців, робототехніка, змагання дронів, запуск ракет, виверження вулканів та безліч дослідів, пов'язаних з водою. Вхід вільний? Не прогавте! Початок о 13-й.